Не взлетіла. Війна. Бабах. Хлопці, файно бахкає, да? Ой, йдемо туди, подивимося. Хто це може бути, як ви думаєте? То я. Я знаю, на незалежність вояки вивозять установку. Ну там, то ти що? Там Це установки. ні? депутати якісь по-любому. Ще знову, дивись. Давайте купимо салюти за 500 гривень в центрі города.